повністю захистити небо. Україна давно просить союзників надати їй крила. І кожна нова масована атака росіян лише свідчить – ціна зволікання надто висока. Відтоді, як Києву вдалося сформувати танкову коаліцію, отримання сучасних винищувачів – надважлива ціль. Як для оборони, так і можливості узагалі переламати хід війни. Та пробити стіну і зняти авіаційне табу не так легко. Захід поки не поспішає ділитися літаками. Зокрема, й такими бажаними для України американськими пташками F-16. Хоча двох українських пілотів на одній із авіабаз у США уже тестують на знання і вміння з авіації. Аби хоч якось заповнити прогалину з літаками, на Заході шукають більш креативних рішень. Лише пише у статті кореспондентка видання «Політіко» у Пентагоні Лара Селігман. Йдеться про спробу модернізувати українські міги. Посилаючись на свої джерела в Міноборони США, авторка зазначає, що американські військові нині розмірковують над тим, а чи можна встановити західні ракети класу «повітря-повітря» на винищувачі радянської епохи? Таке переоснащення було би дуже своєчасним перед очікуваним весняним контрнаступом. Якщо робота буде успішною, це буде перший випадок, коли США нададуть українським літакам можливість стріляти ракетами «повітря-повітря». Деякі з них уже є на озброєнні України. Подібне озброєння вже використовують українські льотчики. На винищувачі інженерам-зброєрам вдалося приладнати західні ракети, що вражають наземні цілі. Зокрема, повітряні сили успішно використовують високоточні ракети AGM-88 «Харм». Вони знищують радари і системи протиповітряної оборони. А буквально напередодні в Пентагоні підтвердили, що в арсеналі ЗСУ віднині і високоточні керовані авіабомби JDM. Хоч їх і мало, та вони здатні вражати високозахищені об'єкти, такі як командні пункти ворога. І от тепер перед американськими військовими новий виклик. Чи реально оновити українські пташки з радянського спадку, аби ті мали перевагу й у повітряному бою? Якщо вже не йдеться про самі F-16 для України, то можна говорити принаймні про ракети від F-16, а саме AIM-120. Ракети середньої дальності класу «повітря-повітря». Саме їх, за даними «Політіко», і хочуть інтегрувати до українського МІГ-29. Хоча на практиці реалізувати це достатньо складно. Ракета не лише повинна бути фізично встановлена, вона також повинна розмовляти з радаром літака. Для того, щоб здійснити постріл, спочатку радар вказує ракеті на ціль і направляє, доти та не наблизиться достатньо близько, аби знайти ціль самостійно. Як пише Лара Селігман, посилаючись на анонімних співрозмовників із Міноборони США, основна проблема у тому, що американська і радянська системи принципово різняться. Відтак ракета і літак не можуть взаємодіяти один з одним. Військові працюють над тим, як встановити цю річ. Чи можна змусити всю електроніку літака взаємодіяти з цією ракетою, що не призначена для запуску? Якщо вдасться реалізувати цей задум, українські аси отримують перевагу у повітрі. Для порівняння, російська крилата керована ракета R-77 має дальність польоту до 110 кілометрів. Американська, залежно від модифікації, вражає ціль на відстані від 55 до 160 кілометрів. Окрім того, експерти певні, в Україні більше кваліфікованих пілотів з бойовим досвідом, ніж у противника. Росія за понад рік війни втратила більше 300 літаків та десь 300-400 пілотів. На сьогодні арсенал повітряних сил України складають літаки радянського виробництва. Це бомбардувальники Су-24, штурмовики Су-25, а також винищувачі Су-27 та МІГ-29. Проблема у тім, що наймолодший літак повітряних сил фактично ровесник української незалежності. Та вік не завада для професіоналів. Сили ППО збивають практично будь-які цілі – від ракет до російських штурмовиків і вертольотів. Але, як бачимо, не надзвукові ракети «Кинджал».
До речі, сьогодні російські війська випустили по мирній Україні вперше одразу 6 таких ракет. Тому для повного захисту українського неба нам потрібні сучасні крила. Про це нині говорять на усіх рівнях. Наші льотчики разом з нашими зенітниками, разом з усіма воїнами і фахівцями наших повітряних сил вже роблять велику роботу. Але повністю зможемо захистити небо, коли буде прибране авіаційне табу у відносинах з нашими партнерами. Поки сучасні винищувачі нам не дають, Польща і Словаччина заявили, що передають Україні радянські міги. З ними українські пілоти на «ти». Тоді як навчання, приміром, на американських F-16 займе, за різними оцінками, щонайменше півроку. Словаччина, зокрема, за словами міністра оборони, готова передати 10 із 11 своїх мігів. Вони торік були зняті з озброєння. У Пентагоні стурбовані, що Росія виснажує українські повітряні сили, йдеться в статті «Політико». Утім, вважають, що попри все, Київ готується до наступу протягом наступних 2 місяців. Сприяти має і погода, і закінчення вишколу наших військових. Америка ж, зі слів представника Міноборони США, всіляко підтримуватиме Україну. Ми перебуваємо в регулярному контакті з українським керівництвом і продовжимо тісно консультуватися з Україною щодо її потреб у безпековій допомозі, як найближчим часом, так і в довгостроковій перспективі. Ми і надалі зосереджуватимемося на наданні Україні реальних бойових спроможностей, які допоможуть їй захистити свою країну. Бахмут. Коли Україна таки отримає західні винищувачі, чіткої відповіді немає. Міністр оборони України Олексій Резніков переконаний, що це обов'язково станеться. Як сьогодні є танкова коаліція, то скоро буде й авіаційна.